Христос воскрес! Дорогі парафіяни, отче, стояти. Дякую, я дуже радий, що ми з вами разом сьогодні спільно молитися. Хотів би тільки побажати сьогодні з нагоди урочистості Вознесіння Господнього, щоб кожен з нас досвідчив цього Вознесіння наших сердець. Бо сьогодні, коли ми підносимо наші голови до неба, з кожного разу, коли ми підносимо наші голови до неба, маємо теж наші серця туди підносити, так як співається туди в молитві на службі Божій, підносимо серця наші до Господа. Тому я думаю, що кожен раз, коли ми це робимо, відбувається цей момент Вознесіння. Але не тільки Христа, але нашого Вознесіння до Господа. І думаю, я би хотів вам бажати, щоб завжди ми роздумували цю таємницю Вознесіння, власне, в цьому ключі. Христос нам показав цей приклад, куди маємо наші серця возносити. Також, власне, і ми хотімо ці серця наші туди зносити. Останній собі як роздумував про це звернення свого погляду на небо. То дуже багато людей дивиться на небо в останній час особливо. Хтось не раз приїжджає з якогось більшого міста, то йде ввечері і каже, у вас тут видно небо. В них там не видно, в великих містах. Але думаю, що дуже важливою річчю, власне, не це матеріальне, так як отець сьогодні вже говорив, видиме, тільки, власне, то невидиме, до котрого маємо прямувати. Небо, котре маємо шукати в своєму серці, де перебуває Господь, котрого приймаємо в Євхаристії. І тому вам, власне, бажаю, щоб ми ці серця завжди зносили туди, де є істинна цінність, благо. Не цьому видимому, але в тому невидимому, до котрого прямуємо. Нехай Господь вас туди всіх допровадить. Тож воскрес! Христос воскрес, Христос вознісся, о славі Отця, так аж. Так. Таке чули, таке повторяємо. Всечесні Отці, дорога імості наша, всі парафіяни присутні, прислужники, матуся, наш сусід, вітаємо вас сердечно з Вознесінням Господнім. І так, коли ми святкуємо в небо взяття Матері Божої, так, успіння Матері Божої, то в цій назві є, що Марію Ісус взяв до неба. І нам якби легше є це свято так по-людськи зрозуміти, бо нас Бог бере до неба. А тут Вознесіння, так трохи з польської мови, в небо вступлення, тобто вступати в небо. І тут вже є наша задача. Теж тут цитирую отця, який говорив про святого Августина, що Бог не може нас без нас спасти. Тобто Бог нас сотворив, і ми появились на світ, почали думати, собі усвідомлювати, що ми живемо на світі. Так тут з врожденою скромністю скажу, я собі вчора ще раз пригадував народження своє на цей світ, дякуючи батькам, Богові. І був такий момент, коли я собі усвідомив, що я живу на світі, десь я взявся. І це Бог створив мене, але Він мене не питав, чи я цього хочу. Але щоб спасти мене, Бог питає, хочеш ти за мною чи ні. І це вже залежить від кожного з нас. Тому сьогодні це є великий привілей, що ми можемо вступити в небо, так як вступаємо в університет, в академію, в семінарію, може хлопці поступили, це вже їхній перший курс тут, вони ж так гарно в діті. Вступити, так, це не тільки перейти поріг, і це вже називається, що я учень, наприклад, не знаю, може Марійка скільки разів вже була в школі, туди-сюди через поріг ходила, але ще не учениця. Чому? Бо вступити в школу – це не значить перейти поріг, а це щось поміняти. Це читати книжки, робити домашні завдання, слухати вчительку, читати там якісь літератури, научні книжки. Оце вже є повна наша постава. Тобто я міняюсь повністю. Вступити в парафію, вступити в таїнство. Так, це не тільки прочитати про хрещення, а охреститись. Не тільки прочитати про сповідь, а посповідатись. Не тільки прочитати, чим є причастя, а запричаститись. І це вже є вступити. І вступити в небо – це не тільки поставити перший крок в сторону Бога, а це дати можливість, щоб це небо ввійшло в нас. Так, бо це не є тільки то, що на хмарах ми бачимо, але небо – це є зараз той момент, коли ми є в молитві, коли ми є в Бозі, коли Господь отіняє нас,
своєю благодаттю, це вже є небо. Ви можете вийти з храму і сказати людям, що ми в небі були. Цікаво, хто це зрозуміє. Скажуть, або до больниці треба провіритися, або просто перестаньте так казати. А ми будемо праві. Бо ми ж були в небі. Ми зараз вийдемо, підемо до цього світу. І треба це небо занести людям. І це є, так як ще раз тут отець говорив дуже гарно, коли якийсь начальник фірми має десь переїхати чи вмерти, бо йому сказали, що в нього хвороба, що він вмирає, то що він не буде казати, слухай, там Вася, йди там колесо накачай в прицепі, тільки скаже, там документи, там ключі. І от що є найголовніше, щоб ми пішли до світу і сказали дуже важливу річ про Бога, так, своїм життям, своїми поступками, дати можливість людям вступити в небо. І так на завершення промови цієї подяки Богові, а привітання для вас, скажу, що так як є люди, може приятелі, знайомі, друзі, ваша родина, є люди, які тягнуть за собою інших людей. От є така людина, яка за собою тягне інших людей своїм характером, талантами, а є людина, за якою люди тягнуться самі. Вона не тягне, але за нею тягнуться, так? За нею тягнуться люди. І Господь, Він є з одної сторони той, котрий запрошує, а з другої сторони той, котрий приймає. І небо – це не є щось таке нахальне, що нам треба там бути. Ми маємо можливість, і ми повинні виразити бажання. Тому сьогодні всі ці наші думки, що ми повинні старатись, треба поміняти на те, що ми можемо і хочемо старатись. Я вам бажаю з цілого серця, щоб насамперед це небо прийняли з Ісусом в своє серце. А друга справа, другий крок – це, щоб ми дуже радісно, охоче війшли в це небо, яке сьогодні Господь нам відкриває, бо Він сам прийшов до небес і чекає на нас, чекає на цей сміливий крок. Тому, так як Павел Апостол каже, відваги, браття, тому що Господь є серед нас, Господь є той, який приходить, Господь гряде, так, і дай Боже, щоб ми насправді жили цим небом вже сьогодні, в наших сім'ях, в родинах, всюди, де ми є. Нехай добрий Господь нам в цих наших небесах благословить через опіку Пресвятої Богородиці. Христос воскрес! Христос воскрес! Дякую.